Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Etým, som v kapitole Abeceda 2. Čaká ma tu štvrtá výzva. V týchto výzvach mám k dispozícii 3 životy. Oni tu. Oni sú tu. Ste študenti? Voi, studenti. Zvýšim zvuk. Вы моя тетка, а вы мой дядько. Вы сте моя тета. А вы сте мой стрико. Мой дом є ту. Мій. Будинок тут. Де мій будинок? Де є мій дом? Ми сме ту. Ми тут. Де ви? Де сте ви? Чий дом є тото? Чий це дім? Мій будинок тут. Мой дом є ту. Студенти су там, а я сам ту. Студенти там, а я тут. Хто ви? Хто сте ви? Де є мой дом? Де мій будинок? Чий це будинок? Чий є тенто дом? Ви сте студенти? Ви студенти. А ми не сме студенти. А ми не студенти. Ви сте моя тета? Ви моя тітка. А? А. Ви сте мой стрико. Ви. Мій дядько. Перфектно.